буде зафіксовано і різниця не буде покладена на тобто бюджет органів місцевого самоврядування. Наразі спільно всі сторони цього меморандуму будуть напрацьовувати нормативну базу стосовно того, щоб вирішити це питання у подальшому. Або і там є декілька варіантів. Стосовно НАКу це можливо продаж за фіксованою ціною газу таким, тобто підприємствам у літній, тобто період, для того, щоб вони собі, власне кажучи, компенсували ту різницю, яка буде утворена тощо. Тобто до вересня місяця або до жовтня ці напрацювання будуть зроблені і, звичайно, щоб цей механізм він фактично запрацював.